чергове свідчення того, що із Росії до нас нічого доброго не може прийти, це так звана напасть ЧВК «Редан», яка прийшла до нас саме із Росії. Це коли багато молодих людей, не маючи себе чим зайняти, збиваються в стаї таких шакалів і б'ють усіх, кого вони вважають за потрібне, і хто їм не сподобався. Таких самих молодих людей, які чимось їм не сподобались. Чи то вони належать до якоїсь іншої субкультури, чи національності, чи в когось якесь волосся не те. Одне слово, чисто расистська, нацистська напасть, яка прийшла від нас із Росії. І ці групи молоді, які збиваються зараз як шакали в стаї і бігають по наших містах, їх потрібно різко припиняти, тому що це явно попахує якоюсь ФСБшною провокацією. А людям, які там знаходяться в цих організаціях, там є і багато повнолітніх. Їх потрібно відфільтровувати і відправляти їхню енергію в правильне русло. Воєнкомати. Половили, є повнолітній воєнкомати, а всіх інших, хто не повнолітні, нехай влада бере на олівець і після повноліття зразу в армію. На службу, на допомогу армії, на риття окопів. Якщо в них є багато енергії агресивної, яку нема куди їм діти, ось прекрасний вихід. Половину в армію, половину в воєнкомати, а половину на олівець. І коли досягнуть повноліття, туди ж відправляти. І штрафи. Потрібно терміново, щоб Верховна Рада прийняла закон з величезними штрафами для учасників цих угрупувань. Щоб батьки, які не можуть своїх дітей виховати, платили за це. Отак має бути дуже швидка і якісна дія влади, щоб припинити цю ФСБшню нацистську пошесть, яка шириться нашими містами. Ніяких ЧВК «Редан» в Україні не буде, як і не буде ноги російського солдата тут, після того, як ми викинемо цю нечисть з нашої країни. Слава Україні! Переможемо! Нічого в нас тут ніхто не намутить, ніхто нас тут не накрутить. Ніяке ФСБ. Вже рік воюємо. Ніяких ЧВК «Редан». Слава Україні! Обов'язково переможемо!